Всім привіт! Сьогодні поїхав я на рибалку тестувати ці два воблери. Тільки вийшло так, ну, я забув екшн-камеру. Тому що якщо зловлю якусь рибу, то вже покажу біля самого берега, на яку рибку, на якого воблера, яку рибу я злапав. Трішки розкажу про ці воблери. Цей воблер має дуже гарну гру. От коли далі закинути, от я не міг зняти нормально на телефон, тому що в одній руці телефон, в другій руці вудочка, і дуже тяжко зробити гарну проводку. А якщо так далеко закинути, і дуже гарні робить глайди. Єдине, що я би додав, то ще трошки більше його треба догрузити. Він зараз є такий зовсім нейтральний, от чуть-чуть дуже помалесеньку спливає. Тільки проблема в тому, що зараз в мене озеро, там дуже глибока вода, а він ну, максимально 20 сантиметрів погружається тими глайдами. Та, як кажу, його що доробити, то тільки догрузити. Сама форма воблера мені дуже подобається, навіть досить удачна. Хвостик дуже гарно пасує до того, так само, та як твістер дуже гарно грає. А, наприклад, от з цим воблером я вже мав тільки що дві, ну, по суті, не покльовки, тільки коли я закинув, провадив, я бачив, як щука за ним слідкує, але, на жаль, не атакувала. І так було дві щуки. Одна була досить така велика, що... Одна була, ну, досить велика, так 80 сантиметрів точно мала. Там було її видно таку пасть таку велику. І ті хидні очі, які такі, знаєте, цікаві. Ну, так що сьогодні, я не знаю, зараз половлю так ще годинку часу. Та, як кажу, камеру забув. Якщо щось зловлю, то вже покажу біля берега. Тільки що, друзі, була шалена атака. Просто зверху вода так шух. То була монстр щука. Тільки, на жаль, аж мурашки от по шкірі пішли. Тільки чомусь промазало. Так, я вже закінчив рибалку. На цей воблер я нічого не спіймав. Було 4 рази риба провадила його до берега, як тільки мене побачила, зразу втікала. А на цей воблер я зловив одну щуку і було дуже багато покльовок. Тільки щука була настільки якась така агресивна, що вона цілий час не попадала по тому воблеру. І так як було, так як цей воблер так максимально з 20 сантиметрів під водою плаває, то кожну покльовку було видно, як хлюпала щука. Одна була навіть досить велика, от біля так 3 метри від мене. То шкода, що я не взяв камери, то було дуже гарно видно. 3 метри від мене, от просто, ну, не попала. От зробила так сальто і, на жаль, не засіклась. Завтра я вже буду ловити на ті два джерки 180 і 150 сантиметрів. І тоді вже покажу, чи щось клюне, чи ні, як працює, як грають ті воблери в воді. І так, день другий. Я вже приїхав, полокував
ті два джерки. І в шоу вони вийшли неудачні. Неудачні для того, що вони не догружені. Спливає як торпеда. Видно, що хвіст головою спливає головою до гори. І, наприклад, ті глайди, ну то просто по поверху води. Просто плаває зверху води. В другому то є повністю та сама причина. Тільки працює ще гірше. Так само головою до гори спливає. Голова не догружена. Тут взагалі навіть не виходить глайдити. Роблять розворот на 180 градусів. Бачу такі маленькі глайдини, то без сенсу. Я на таке ловити не буду. То є варіант поїхати зараз в гараж і досверлити ще пару дирок, пару отворів і догрузити їх. Що мені щось не дуже то хочеться зараз то робити. Я настроєний на рибалку. Я думаю, що я зараз візьму свої джерки з пластику і попробую їх на них половити. А вже пізніше якось буду в гаражі, ну то догружу ті воблери, долакую. Що то було? Такий ударчик відгризло просто. І воблера нема. Все, їду я до хати. Я не включив камеру, тільки що щука два рази атакувала. Тільки що щука два рази хотіла його зжерти. Я не знаю, як то можна такий воблер промазати. Я тепер догрузив, то вже тепер версія так тонуча, добре тонуча, і гра досить файна, тільки глайди такі робить, головне не попускати шнур, бо чомусь завертається назад. Дуже добре, що я помалював воблер в той хвостик такий, і я
вода прозора і видно, як працює воблер в воді. О! Та ти що? Але воно летить як пушка. Ну та ще би там 120 грам, напевно, десь тепер є. Дивіться, щука дивиться. От тут стоїть. Ну так, таки інтересується. А то я вам покажу, які тут риби ходять. Вон попри сам берег величезні. От дивіться, як шургає. Вроді лящі. Пробую підійти ближче. Я не буду рухатися. Один одного ганяють. Навіть... Ого! Але там величезні плавають, я вам скажу. Напевно, нерест мають, бо я не знаю, що вони так тут точаться. Ось скільки риби. О. Так, дивіться, яка ситуація. Я вже трішки половив, але мені вже повністю надоїло на ті джерки ловити. Думав, може розловлю якусь таку зальотну щуку злопаю. Щось там на цей воблер то щука провадила пару разів його до берега, але потім тікала. А на цей великий, другий, ну то були дві атаки щуки.
Але суть в тому, що от, наприклад, ну, тяжко ними ловиться для того, що от, наприклад, от робити глайди практично нереально. Практично нереально, тому що от любий глайд, він повертає головою назад. І тому постійно треба натягнену жилку. І тому постійно натягнений треба мати шнур, щоб він не закручувався назад, тому що зразу зачіпається за тройник шнур. О. Такі короткі глайди робить. От, наприклад, цей більший на 180 мм. Це вже робить трошки ширші глайди. Я саме більше на нього ловив. Ну ні, ну тяжко все одно. О. Тільки як пустити, ну то він завертається в 180 градусів. Тут трошки перестарався спереді, тепер тоне головою вниз, ну під наклоном, не головою вниз, а під наклоном. Я от коли робив біг бандіта, ну то такої проблеми не було. Був просто так, і він чисто на біг відходив. Так гуляв. Ну, а ці два, ну то розворот 180 градусів і все. Хоча на нього були дві атаки щуки. Я ще як був в гаражі, я ще догрузив цього воблера з силіконовим хвостом. То зараз ще так півгодинки йду, попробую, перевірю теж його. Та й буду збиратися додому. Мені цікава ваша думка. От в чому причина то, що він головою розвертається на 180 градусів. Можливо, форма, то що така нерівна. А можливо, у вас є якась стратегія, може хто знає, як пофіксити ту проблему. Вже як тут не злапаю, то вже я більше ніде не буду ходив. Thank you.
О, ух ти! Ух ти, ви бачили це? Я просто хотів подивитися на ігру воблера. Красиво, красиво ти скачеш. Ой, як красиво ти скачеш. Ходи. Досить непогана щука. Тільки головне, бо вона зараз не рухалася, вона так делікатно зачіплена. А буває так, як порухається, то так зажене той трійник, що треба буде операцію проводити. Давай. Ну і все, затарабанила. Кажете, щука є. От не витягуй, не витягуй, доведи от до кінця. Я аж перестрашився, якщо чесно.